Співпрацювали з окупантами. Волинська компанія постачала в РФ комплектуючі для підводних човнів. До організації оборудки причетний керівник волинської компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Саме їх і продавали до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли фірму на території європейської країни. Вона закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам у Росію. Спочатку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів.